Місто, як і раніше, потребує нормального енергозабезпечення. Тобто вони як кинули такі звані времянки, які тягнули електрокабелі, які тягнули з Новоазовського району, селищного Азовського району до Маріуполя, так вони залишаються основним поставщиком електроенергії для Маріуполя. А цього недостатньо, бо місто вони розширюють, потужності зростають, тобто потреба в електроенергії зростає, а її більше не стає. Тому вони не можуть елементарно, вони не можуть повноцінно запустити порт, бо там портове обладнання дуже енергоємке. Вони не можуть запустити Азовелектросталь, яку би хотіли би запустити, яка більш-менш вціліла, але не можуть, бо вона дуже енергоємка, от просто дуже. Вони навіть ліфти у цьому місті не можуть запустити з тої самої причини, тому що не вистачає електрики. І місто щодня то в одному, то в іншому районі залишається в темряві, і люди сидять без світла по декілька днів, а навіть тижнів інколи, тому що не вистачає от тих потужностей і не вистачає ремонтних бригад, які все це лагодили. Це безкінечна аварія. То в одному місці, то в одному. Де тонко, там рветься. Оце про електрику. Така сама ситуація і з водозабезпеченням, з каналізацією в місті взагалі просто жах. Бо навіть нові будинки, у них тонуть в каналізаційних стоках, ті нові, які вони побудували самі. А все чому? Тому що вони будують нові будинки на старих системах, які були зруйновані під час бомбардувань. Головний каналізаційний колектор в березні минулого року, його пліти на вулиці Митрополіцькій, які окупанти називають вулицею Карла Ліпніта, вони стояли просто отак от. Перпендикулярно до дороги ці пліти стояли. Тобто ви можете уявити, що там, да, під землею, то, чому ми не бачимо. І от воно все рветься. Ці каналізації просто і в нових, і в старих будинках, вони стоять в підвалах. Вони течуть вулицями. А виправити це неможливо, просто пробивши трубу, бо не працюють КНСи. Із 25 КНСів лише одну вони спробували запустити, і те я не бачу повідомлень, чи вона працює зараз, бо вони її запускали в тестовому режимі. Тобто це от комунальне пекло, воно продовжується на фоні такого покращення, як марафетного, як ото макіяж на брудне обличчя. От саме такі думки виникають, коли дивишся на те, що вони роблять. Центральні проспекти в Маріуполі підфарбували, підлатали дахи вулиці центральні, вивезли все сміття, в місті нема сміття. І коли ти отак от їдеш, як мені розповідають маріупольці, центральними вулицями, то здається, що начебто і непогано. Але як тільки ти заходиш у двори, то ти вже бачиш там руїни, ти вже бачиш зруйновані будинки, не відновлені, не відремонтовані, і дуже багато такого. Тому це така картинка. Да? От вони працюють на картинку з перших днів окупації, і це не дуже допомагає людям виживати в тих умовах. Звісно, що не можна не надати належне. Вони виконали великий обсяг роботи. Бо одного тільки сміття там були десятки, може сотні тонн, яке вивезли, будівельного сміття. Вони прибрали очевидні руїни. Вони їх демонтували, і вже наслідків війни так не видно. Вони не кидаються у очі, бо воно якось ж демонтоване. Да? От, щось там побудували, якісь там будиночки. І якщо не заглиблюватися, то може здатися, що проблем не існує. Але вони глибинні, от такі комунальні, про які сказала, або про медичну, да, сферу. Це огромна, величезна проблема у місті. 90% лікарів, які працювали у Маріуполі, залишили його. Бо люди розумні, фахові, вони більш сміливі, вони не бояться не знайти роботу, якщо відчувають себе сили. І вони виїжджали. Вони виїжджали, вони не збираються повертатися. Інші фахівці приїжджати в Маріуполь теж назавжди не хочуть. Бо якщо ти хороший лікар, то ти можеш в нормальних умовах, в хорошому місті жити, заробляти непогані гроші. В Маріуполі це все ж таки війна. Це близькість лінії фронту. Тому вони приїжджають просто на заробітки, стули в основному, і працюють вахтовим методом. Чи може вахтовик-лікар допомогти хронічному хворому?
Ну, звісно, що ні, бо він приїхав і поїхав, а хронічний хворий потребує щоденного лікування, щоденного піклування. Те ж саме відбувається з терміновою екстреною медичною допомогою. Люди не можуть дочекатися швидкої, тому що вони просто не приїжджають на виклик. Або якщо вони приїжджають на виклик, то у них нема ані ліків, ані інструментарію для того, щоб надати кваліфіковану, необхідну екстрену допомогу. Тобто з медичною системою там просто жах. Люди стоять в чергах, записуються за тижні для того, щоб потрапити до якого чергового лікаря, для того, щоб він 3 хвилини тобі приділив і від футболу, бо у нього ще велика черга. І це дійсно те, що людей дуже лякає і дратує. Вони вимушені звертатися по допомогу в інші міста. Донецьк їдуть, Бердянськ їдуть, навіть Новоазовськ їдуть, бо навіть там легше знайти лікаря, ніж в окупованому Маріуполі. Робота. Робота в місті є. Але вона, як і раніше, специфічна. Ну, завали вже розібрали, так. Але і інших підприємств не з'явилося. Є тільки будівництво. І якщо ти можеш якось пристосуватися до того будівництва, наприклад, смітник хороший, або камінчик, або зварювальник, то ти знайдеш роботу і будеш отримувати менше грошей, ніж ті люди, які приїжджають в Маріуполь з території Російської Федерації, або навіть з Азії. Але ти будеш отримувати менше, але все ж таки ти будеш отримувати. Тобто, можна малесеньку уточнююче запитання. Тобто, маріупольці навіть лояльні до Росії, навіть ті, що намагаються пристосуватися і побачити щось хороше в окупації, бо певним чином це притаманна психології, да? Людина намагається якось, ну не страждати ж постійно. І навіть тоді, коли ти вже лояльний, більш-менш згоден шукати роботу, все одно ти будеш відчувати, що ти людина другого сорту. Бо приїхавши з Росії якийсь на це місце, отримуватиме більшу зарплатню. Чи так я розумію? Саме так. Причому набагато більше. В 2 рази. Ровно в 2 рази. На будь-якій посаді. От будь-який, в 2 рази. І ця дискримінація дійсно відчувається. Вона відчувається не тільки в роботі, вона відчувається і знаєте, відсутності права на захист. Бо в місті дуже жахлива кримінальна ситуація. І крадіжки не закінчуються. Люди, які приходять, приїжджають в місто підзаробити грошенят на будівництві, вони дуже часто в день працюють на ремонті квартири в якомусь будинку, а ввечері після роботи або вночі вони ходять по тому ж самому будинку, там, де квартири вони ж знають, вони ж працюють, де нема кого жити, які, власники яких поїхали, вони просто тупо грабують ті квартири, те, що ще не пограбували. І це дуже тотальне явище. Люди не можуть себе захистити. Люди не можуть себе захистити від нападу на вулиці з боку людей із Азії. Вони поводяться, ці люди дуже агресивно часто. Їх бачення образу, способу життя, їх культура, вони дуже відрізняються від маріупольської, і вони часто вступають в конфлікти з один одним, і поліція не виїжджає на такі виклики. Просто не виїжджає. Поліція не виїжджає на виклики про стрілянину у дворах, бо ці люди часто ще й озброєні. І людина відчуває себе абсолютно беззахисно. Якщо вона влаштовується... Треба уточнити, а що це за люди? Звідки вони взялись? Це те саме заміщення корінного населення заробітчанами, а соціальними, звідки вони? Вони росіяни чи хто вони ці люди? Різні. Тому я так, знаєте, кажу дуже широко із Азії, тому що я не хочу казати, що вони з Кавказу, бо там є і з Кавказу, да? Я не хочу казати, що вони там тільки там з Туркменістану чи Казахстану, бо і звідти теж є. Там просто дуже різні. Є люди, які працюють з паспортами Російської Федерації. Тобто вони приїхали, отримали громадянство Росії і зараз тут на заробітках
будинках, тому що тут є робота саме там для будівельників. Є такі, які просто, які мають паспорти інших країн. Це там, я не знаю, і Казахстан є, і Туркменія є, і інші небагаті країни, люди яких в пошуках роботи. Є такі. От. Дуже багато чеченців, дагестанців. Важно зрозуміти, а чому вони так поводяться, да? Вони ж мають десь відчувати те, що їм можна так поводитися. Вони ж мають якось якийсь сигнал зловити, що можна. Оце звільнене, якщо віримо російській пропаганді, звільнене від нацистів, населення, справжніх росіян, які мешкають в Маріуполі. Ну все це в лапках, але для них це правда. Чому вони вирішили, що вони можуть якось пригнічувати це звільнене населення? Звідки це йде? Це йде від відсутності покарання, від відсутності будь-яких стримуючих факторів, які би впливали на їхню поведінку. Жодних факторів. То, от, на минулому тижні був випадок, коли військова машина збила 17-річну дівчину на дорозі, просто розчавила її. І вона загинула там на місці. Вона була взагалі-то на тротуарі, і її збили прямо там. Людина, яка сиділа за кермом, її затримали, а потім її відпустили. Тобто вона не буде нести покарання. І це сигнал для маріупольців, що вони беззахисні в цій історії. От беззахисні. І це такий же самий сигнал для тих людей, які приїхали сюди, що вони хазяєва життя. Особливо це от відчувається з дагестанцями, яких дуже багато, бо Маріуполь, цей окупований Маріуполь, заключив якусь там угоду про дружбу, співробітництво, побратимство тощо. І цей Дагестан, він просто керує на кожному святі. От. Свято, це російське свято було єдинство, що там єднання, якось там воно там називається, да, от на минулих вихідних. Хто в Маріуполі відкривав це свято? Лідер Дагестану. День міста, хто святкував разом? Дагестан. І отаке враження складається, що саме Дагестану на відкуп віддали Маріуполь, бо вони там і житло закуповують, вони привозять родини свої в місто, мають бізнес, контролюють кримінал. І все це не може не напружувати. І дуже підігріває міжнаціональні конфлікти всередині Маріуполя, яке взагалі-то завжди було багатонаціональним містом. У нас дуже багато людей різних народностей проживало в місті, але ніколи не було цих національних конфліктів. Тут виходить так, що ті, хто прийшли до нас у місто звільняти від нацистів, насправді просто породили якісь такі проростки нацизму всередині міста, бо ці національні конфлікти всередині, вони дуже болючі. Я бачу вже такі повідомлення в соціальних мережах, що чоловіки закликають один одного, українські чоловіки, закликають об'єднуватися у такі групи і разом захищатися від нападок ось цих пришельців, так скажемо, да, різних національностей. І це такий поганий сигнал. Це говорить про те, що цей конфлікт не стримується, не контролюється, а навпаки розростається і може вибухнути, до речі.